Вас вітає відеостудія. А якщо ви у пошуках відеооператора чи музикантів на весілля, значить ви потрапили саме сюди. У нас ви можете переглянути фільми урочистих подій, лавсторі, ролики музичних колективів та ще багато цікавого. Підписуйтесь на наш канал та рекомендуйте друзям. Саме тут ви зможете підняти собі настрій. Особлива подяка за кожну підписку. Гарного перегляду!